День вшанування кіборгів. Спогади бійців про оборону Донецького аеропорту. Бігборди до дня народження військовополоненого моряка з'явились у Шості. Понад 200 ретро-листівок та новорічних іграшок презентували у Шосткинському краєзнавчому музеї. Добрий вечір. Новини середи. Далі від мене і моїх колег. Вони обороняли Донецький аеропорт. Один бачив, як все починалось, інший – як впали стіни. Саме цей день двоє сумських бійців вважають днем пам'яті кіборгів. Сьогодні вони разом з іншими українцями вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. В цей день 2015 року до оборонців аеропорту на двох сходах останній раз прибуло підкріплене. За 4 дні, 20 січня, будівлі нового терміналу росіяни підірвали разом з останніми українськими захисниками. Михайло Бельмес пішов 18-річним добровольцем у 2014 році до лав правого сектору. Воював разом із самим юним захисником аеропорту Сергієм Табелою на псевдо-Сєвір. Розповідає, як товариш-гранатометник отримав перше поранення. Ворота були трошки так приоткриті, виходить. Були ворота металеві, великі, і ми не могли через них вийти, тому що працював по нам кулеметник. Сєвер, недовго думаючи, РПГ-7 туди. Тільки черга пройшла, між чергами проміжки є короткі. Тільки черга закінчується, він туди ж у вікно з РПГ вистрілив, попав, кулеметника прибрав. Але підкотилася під двері граната, він тільки зайшов, але осколки йому під бронежилет, під груди залетіли. Під броню, під рудак залетіло. Підлікувавшись, Сєвєр повернувся в аеропорт, розповідає Михайло, де загинув 6 листопада 2014 року під час артилерійського обстрілу росіянами позицій кіборгів. У Сумах його іменем названа вулиця. Артем Грибенюк на псевдотемний також пішов добровольцем. Воював у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Погано було, коли тихо. От коли тихо, це дуже насторожувало. Тому що в цей момент не знаєш, що буде. Тут, якщо вже летить, то знаєш, звідки летить. Що, як, а коли тиша, думаєш, звідки. Вони зверху, вони і знизу. Вони з одного боку по сходах підходили і намагались гранати в нас закинути. З підвалу вилазили, кидали. А з іншого боку, їхні розбирали завали, щоб вони вийшли. Потім по цих завалах вони і занесли під нас вибухівку. Артем був серед тих, хто захищав аеропорт до останнього, навіть після підриву терміналу 20 січня 2015-го. Місяць був у полоні бойовиків. Перші сутки. Першу добу тортури били, стріляли в нас з травматів, били металевими трубами і прасками припалювали. Об одного бички тушили. Дали команду, видно, можна було пару людей забити до смерті. Брановицький опинився, Ігорю перебили вже все, там живого місця не було. Зрештою добив його Моторола на наших очах. Добив його Моторола на наших очах. Киянин Ігор Брановицький, потрапивши в полон до бойовиків, якими командували Гіві та Моторола, за свідченнями кіборгів, добровільно визнав себе кулеметником, щоб врятувати від тортур товаришів. Артем Гребенюк розповідає про реабілітацію після полону. Насправді, перші півроку вдома я зараз навіть не можу пригадати. Я приїхав в такому стані сюди, що ходив навколо міста, навушники вуха і пішов. Важко для мене все це проходило. Тим більше, що я знав, що наші хлопці іще в полоні залишалися. Витягнули друзі, дуже непогано. Допомогли, підтримували. Родина, сестри і дівчина, яка дуже швидко стала дружиною. Ігор Стельцов, Олександр Сокол, новини «Нова Суми». Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні – з вересня 2014 по 22 січня 2015 року. Так і не заволодівши об'єктом, російські військові підірвали перекриття нового терміналу. За даними проєкту «Книга пам'яті загиблих за Україну», під час боїв за Донецький аеропорт загинуло понад 350 українських бійців. Бігборди з привітанням до дня народження Богдана Небелиці, одного з полонених Росією українських моряків, з'явились у Шості. Командир броньованого артилерійського катеру «Нікополь», уроджений Шостки, повісили бігборди напередодні 25-річчя військового. День народження Богдана Небелиці сьогодні, 16 січня. Їх розмістили за ініціативи групи депутатів районної ради. Висітимуть бігборди місяць. Наразі ми намагаємось дізнатись у ініціаторів, скільки
скільки це їм коштувало. В інтерв'ю нашим шосинським колегам батько Богдана Неболиця поділився думками щодо судового процесу, який триває над його сином та іншими моряками. Ні права там не діє. Там є слово «надо». Сказали, все, рішення вже прийнято. І все залежить тільки від одної людини. Тільки від одної. Там тільки сугубо політичне рішення все. І тільки політично. Так же воно і вирішиться. Словами цього не передаш. Сумно. Але ми віримо, що він вистоїть. Все буде добре. І повернеться живий, здоровий. І продовжить свою справу військову. Богдан Неболиця потрапив у полон до російських військових разом з 23 іншими моряками 25 листопада. Сталося це у Керченській протоці. Зараз чоловіки знаходяться у Москві. Вчора і сьогодні всім продовжили запобіжний захід – тримання під вартою до 24 квітня. Нагадаю, під варту до 25 січня 24 українські моряки відправили підконтрольні Росії суди Сімферополя та Керчі. Усіх нині утримують в московських слідчих ізоляторах, трьох Матроска Тішиня, решта Лефортово. Росія звинувачує українців у незаконному перетині російського кордону. Самі українські моряки називають себе військовополоненими. Сьогодні у Зарічному районному суді міста Суми розгляд протоколу стосовно депутата Сумської обласної ради, головного лікаря Сумської центральної районної лікарні Володимира Поцілуєва відклали у зв'язку з заявою підозрюваного про необхідність отримання правової допомоги. За 20 днів з моменту складання протоколу знайти собі адвоката депутат не зміг. Наступне засідання призначене на 31 січня. Строк притягнення до адмінвідповідальності складає 3 місяці з дня складання протоколу. Нагадаю, депутати зупинили на його Toyota Land Cruiser вночі 27 грудня. Тоді в його крові знайшли більше 1 проміли алкоголю. Це у 5 разів перевищує норму. Виставка ретро-листівок та новорічних іграшок відкрилась у Шосткинському краєзнавчому музеї. Там можна побачити більше 200 експонатів, що саме далі у сюжеті від моїх колег. 50-ті роки означились тим, що вийшов на екрани фільм «Карнавальна ніч», і ось така іграшка засяяла на всіх ялинках країни. Історичний екскурс, як змінювались новорічні листівки та іграшки з роками, провела для відвідувачів співробітниця музею Любов Войстрик. Як вважається, першою листівкою була листівка, випущена Добсоном в 1794 році. На виставці представили близько сотні новорічних іграшок та 120 вітальних листівок. Серед виставлених експонатів є листівки із приватної колекції Юрія Лози. Цікаве зібрання, у тому числі одному з перших, можливо, найвідомішому нашому фотографу Івану Афанасьовичу Карпову. Є буквально дуже унікальні речі, а є популярні, які мільйонними тиражами видавались, тому вони дуже відомі. Але відправлення в Шостку, тим більше такі відомі людині, як Карпову, є річчю унікальною. Ну, це речі унікальні. По закінченню гостям запропонували пройти квест, виявивши помилку на одному з представлених в експозиції стендів. Два найшвидших учасника, які знайшли правильну відповідь, були нагороджені сертифікатами на безкоштовне відвідування виставок музею на 2019 рік. Запам'ятав листівки, які під яким роком були, подивився на них по рокам і зрозумів. Тут же усі охочі могли за допомогою майстринь виготовити листівки. Це важливо дуже, тому що взагалі-то зараз лише листуються в соціальних мережах. Це вже щось таке забуте. Треба повертати цю моду на хендмейд та інші. Вони просто теплі та душевні, вони зроблені власними руками. Виставка дуже цікава і така незвична. Листівки такі. Ну, не притаманні нашого часу, коли люди вже відучились писати листи, відсилати друг другу телеграми. І дуже цікаво подивитись. Виставка триватиме у краєзнавчому музеї протягом січня. Катерина Гладенко, Олена Лупа, Олександр Радченко. Новини на ЮАСУМИ.
30-річчя сумської флористики відзначили в міській галереї ювілейною виставкою. Свою роботу представили майстри, що займаються творчістю з допомогою природних матеріалів. З авторами робіт спілкувалися мої колеги. Починалось все з дому природи. Починалося все з будинку природи. Відбулась моя виставка, і звідти пішло як ланцюгова реакція. В Сумах виявилися люди, що люблять природу, люблять мистецтво. Їх все це зацікавило. Не тільки дітей, а й дорослих. Вони приводили дітей, сідали і працювали разом із ними. Ми дотримуємося всіх канонів малювання, де світло і тінь повинні бути, де передній і задній план, де лінія горизонту. Ми цього обов'язково дотримуємося. Ми це все обов'язково придержуємося. З дітьми потім ми приймали участь у районних конкурсах, в обласних, всеукраїнських, міжнародних. Їздили в Закарпаття, і призові місця займали, і у Крим. Ми користувалися такими матеріалами. Це соломка в чистому виді і в кольоровому виді, а також тополиний пух. Це дуже важко робити з тополиного пуху. Також із берести, кукурудзи та інших природних матеріалів. Я представила тут мало робіт, три всього. Але вдома в мене галерея. Я навчаю навіть моїх сусідок, мої перші роботи, там перші висять у мене вдома. Вони такі, коли вже я зрівнюю їх, порівнюю їх із тими, які я робила після, то це, звичайно, небо і земля. Дуже чудові роботи. Я набираюсь тут енергії, і мені хочеться творити, хочеться жити, і настрій зовсім другий. Виставка дійсно цікава, видно, що з природного матеріалу. Я взагалі люблю природу і все, що пов'язане з ним. Як кажуть, я дитина не асфальту, а природи. Виставку робіт сумських флористів можна переглянути в Сумській міській галереї до 3 лютого. Анна Книжта, Олександр Сокол, новини на ЮА Суми. Сьогодні у селі Яворів Львівської області гонкам з масовим стартом продовжився юніорський чемпіонат України з біатлону. Вчора змагання відкрили спринтерськими гонками. Біатлоністи Сумщини здобули тут дві медалі. Серед юніорок глухівчанка Анна Кривонос виборола золото. Серед юніорів сумчанин Євген Івченко здобув бронзу. На цьому з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора.